Пане Сергію, розпочнемо ми з того, що нині відбувається на території Росії, на території країни-агресорки, тому що з'явилося повідомлення, що у Білоруській області росіяни будують фортифікаційні укріплення, мінують свої ж гідроспоруди загального та спеціального призначення. Про це повідомляли в ОТУ Харків. І на вашу думку, чи можна це дійсно розцінити як на майбутнє, так, що росіяни готуються, наприклад, що ситуація різко зміниться і, можливо, Сили оборони України можуть піти в наступ в Білоруській області? І загалом, чи є це свідченням того, що Кремль може готувати якісь чергові провокації на гідротехнічних спорудах, щоб звинуватити в цьому Україну? І один, і інший варіант, вони абсолютно обґрунтовані і дійсно мають під собою підстави. Тому що не секрет, що після прориву кордону на Курщині, після того, як от всі їхні підсилені, це ж я нагадаю, що це не одна лінія оборонна була побудована, вони вважали, що Курщину і Брянщину дуже добре укріплено, тобто там дослівно в кілька поверхів вниз, в глибину, були побудовані укріплення і бункери, і навіть попри це вдалося все ж таки прорвати, і наразі от основний їхній укріплений район в районі Суджі знаходиться повністю під нашим контролем, і не допомогли ні той контингент, ні всі ці інженерні споруди. Так от цієї ж самої ситуації росіяни бояться на Білгородщині. І от таким чином вони постійно намагаються укріплювати абсолютно всі ділянки фронту. Вони дуже добре пам'ятають заходи в РДК і Легіону Свободи Росії, конкретно на Білгородщині. Знають, що були такі спроможності дійти і вглиб області. І отже, тепер розуміють, що ситуація для них є більш важкою. А от саме для того, щоб шукати вже такі нестандартні рішення, от для цього залучаються і спеціалісти їхніх спецслужб, зокрема Федеральної служби безпеки. І саме вони розробляють, ну, в принципі, для них це не є щось нове, розробляють провокації за участю цивільного населення в повністю цивільних об'єктів інфраструктури. І мусимо пам'ятати, що ми маємо справу із путінським режимом, який не буде шкодувати і своїх громадян. Тобто бачимо, що вони зараз роблять з Курщиною, коли просто-напросто цими ж кабами, які були призначені для нашої землі, вони не шкодують своїх російських сіл, вони б'ють невибірково, руйнують, власне кажучи, самі хати місцевих мешканців, своїх же співгромадян. І отже, немає жодного сумніву, що вони підуть на будь-який терор, на будь-які жертви, кровопролиття, аби тільки виконати якісь свої путінські або ж швидше так спецслужбівські забаганки. Тому так, і армія, і спецслужби кожне діють по своїй програмі. Пане Сергію, от ви наголошували на тому, що росіяни говорили про те, що кордони досить гарно укріплені і в Білоруській області, і в Курській області, проте на Курщині щось пішло не так. І ми бачимо, що Сили оборони України нині тримають позиції в цій області. І до того, що написало The Guardian, російське військове командування все ж таки передбачало вторгнення України в Курську область і розробляло плани щодо його запобігання протягом кількох місяців. Про це свідчать і захоплені документи МВС, ФСБ і армії Росії з Курської області, якими бійці ЗСУ поділилися з журналістами The Guardian. І журналісти не змогли самостійно перевірити справжність цих документів, хоча наголошується, що вони схожі на справжні. Пане Сергію, якщо ці документи дійсно справжні і росіяни готувалися до нашого вторгнення, то чому навіть не намагалися дати відсіч на початку? Пам'ятаємо, що минуло 3 дні після вторгнення, коли деякі наші підрозділи зіткнулися з російським опором. Ми розуміємо, що там були строковики, але все ж таки, якщо був якийсь план дій, то чому так легко нам вдалося проникнути вглиб території Російської Федерації? Не вглиб, а перетнути, точніше, кордон. Це виключно через те, що саме наша розвідка переграла російську. Це по-перше. І по-друге, сам план Курської операції, і не секрет, що він був розроблений, ну, власне кажучи, це ініціатива головкома Сирського. І реалізація цього плану була такою, що, ну, росіянам просто не залишалося більше нічого. Тобто момент був підібраний досить вдало,
Тобто, і попри те, що росіяни справді, ну, дійсно, вони розглядали один з таких варіантів, але ось ці постійні маневри, постійні переміщення сил, які проводив головком Сильський, вони, от, власне кажучи, вони змусили росіян подумати, що ми здійснюємо чергову ротацію, і що, звичайно, що під час цієї ротації, ну, не буде ніяких вжито наступальних дій. Це по-перше. А по-друге, що справді наша успішна операція, я нагадаю, в той час якраз ми перехопили ініціативу на Харківщині і побачили, що під нашим тиском росіянам довелося перекидати свої додаткові резерви, в тому числі з Курщини, на харківський напрямок. Для того, щоб там тримати той плацдарм, який вони захопили і досі утримують. Так от, виманивши їхні резерви звідси, з Кущини і з Сучинського району, саме в цей період під виглядом там певної такої ротації, коли росіяни самі не очікували, тобто і вони були ослаблені, і ми були підсилені. Тобто це був дійсно таке ювелірне обрання саме часу наступу. І це було те невелике вікно можливостей, яке традиційно воно відкривається для під час якихось суттєвих змін, як то виведення чи заведення більш-менш значущих підрозділів. І от цим вікном можливостей і скористалися наші сили оборони. І от саме були застосовані, я нагадаю, високомобільні десантно-штурмові підрозділи, спецпризначенці СБУ, сили спеціальних операцій. Тобто це ті всі сили, які діють швидко, і їхня, так би мовити, їхня основна перевага – це висока мобільність. Вони здатні переміщуватися, здатні на велику відстань за короткий час, здатні вести, нав'язувати противнику саме отакі маневрені бої. І от всі ці переваги і концентрація сил на короткому відтинку фронту і дозволила нам прорвати без перебільшення гарно підготовлену російську оборону. Тому так, це не від того, що росіяни там до чогось не підготувалися, бо ж вони були слабкі, а саме від того, що саме наше командування на цьому тактичному, навіть на оперативно-тактичному рівні просто переграло російських своїх візаві. Пане Сергію, до однієї цікавинки, що було в одному документі, який знайшли на території Курської області, в цьому документі йшлося про необхідність створення несправжніх окопів і позицій, щоб заплутати українські розвідувальні безпілотники. В одному з російських наказів йшлося, що необхідно створити було моделі танків, моделі бронемашин, артилерійських установок, манекени солдатів навіть, і періодично їх переміщувати. Також додається, що на хибні позиції слід було відправити кілька солдатів, які вночі запалюватимуть багаття, їх будуть ходити зі смолоскипами. Але члени українського підрозділу, які здійснювали польоти на розвідувальних безпілотниках, повідомили Guardian, що не бачили жодних доказів існування таких позицій, тобто не було ні манекенів, ні було ніяких псевдотанків чи артилерійських установок. Чи можемо ми тут припускати, що, можливо, цей план був, але він не надійшов до строковиків або інших солдатів, які стояли на кордоні з Україною в Курській області, або ж все ж таки цей план, він був, його переглянули, але мало усвідомлення росіяни те, що це практично нереально, що наші сили оборони здатні зайти на територію Російської Федерації. Ну, звичайно, що вони були абсолютно переконані, що от та війна, той режим війни, який тривав з 22-го року, він в такому ж режимі буде продовжуватися. Тобто це постійні мінометні, скажімо так, обстріли, подекуди артилерія там ствольна, інколи реактивна, напади дронами і захід диверсійних розвідувальних груп. Тобто цих невеличких груп диверсантів, які, власне кажучи, очевидно, що вони не змогли би реалізувати будь-який прорив. От росіяни були переконані, що ми не посміємо зайти на їхню територію. Тому однозначно, що це для них виявилося несподіванкою, але все правильно ви кажете, створення взагалі макетів, фальшивих позицій, постійна заміна їх, це та звичайна така рутинна практика, яка застосовується
більш-менш такими старими досвідченими підрозділами на усій абсолютно ділянці фронту, до речі, і нашими підрозділами, і їхніх. З 2014 року. І якщо ми, наприклад, згадаємо ту саму Авдіївку, ті самі околиці Донецька, тобто там, де між нашими і ворожими позиціями з 2014 року, там було буквально кілька десятків метрів, то і ми, і вони дійсно застосовували таку річ, звичну річ, як манекени, як фальшиві, макети техніки, манекени людей живої сили. Більше того, навіть їх такі манекени зсередини трохи підігрівали для того, щоб тепло випромінювалося і в ворожий тепловізор. Тобто, щоб їхніх і снайперів, в тому числі, вводити в оману. Тому дійсно облаштування позицій, макети техніки, манекени живої сили – це є нормальна, така звичайна практика для будь-якої такої позиційної війни, для того, щоб збити ворога. От чому не скрізь або не в повній мірі була вона запроваджена російськими підрозділами? Ну, це вже питання до місцевих командирів, які, очевидно, не мали такого досвіду ведення війни з 2014 року, просто-напросто знехтували ось цими рутинними речами, ну і, відповідно, поплатилися за от таку свою легковажність. Пане Сергію, до того, що говорять місцеві мешканці на території Курщини, от, до прикладу, жителі Коренєва, вони повідомили Путіну, що хоча ЗСУ в їхньому населеному пункті, а точніше там, де вони знаходяться, саме місцеві мешканці, ЗСУ там не було, магазини, заправки, аптеки, житлові будинки масово пограбовані, і у зверненні росіяни поскаржилися на мародерство, насильство над місцевими жителями з боку саме солдат Російської Федерації, викрадення автомобілів і навіть знущання над домашніми тваринами, які заважали росіянам проникати в будинки цивільних. Пане Сергію, якої, на вашу думку, реакції слід очікувати взагалі від керівництва Російської Федерації? Чи послідує воно взагалі, тому що військова поліція не відповідає, взагалі не реагує на ці звернення? І як це так? Ну, якщо беремо ось цю історію для пропагандистів, для пропагандистського телебачення, за словами росіян, це все справа рук Сил оборони України, вони завжди розповідають, що там якісь канцтабори роблять наші Сили оборони України, від Захарової пролунала нещодавно заява, але це абсолютно нісенітниця. А зараз росіяни, самі місцеві мешканці, говорять про те, що це робили російські солдати, не українські солдати. Ну, слухайте, таких заяв, от вже навіть українська сторона і таких звернень мають десятки. Загалом по регіону їх вже сотні. Тобто це люди, які безпосередньо постраждали і які навіть які наважилися кудись звертатися. Вони прямо говорять про те, що російські їхні солдати, от ті, кого позакидали на Курщину, і, до речі, окремим рядком стоять саме кадирівці, що вони чинять знущання, ну, реальне знущання, тобто обкладають місцевих даниною, вимагають з них і речі, і майно, продукти харчування, спиртні напої, цигарки, тобто це гроші, там, мобільні телефони, отакі речі. Не поодинокі випадки вчинення сексуальних насильств, тобто там, де знущаються не лише із своїх строковиків, оцих молодих хлопців, які пішли в армію і попали сюди на Курщину, так само і по відношенню до інших. Причому чоловіки, жінки і, до речі, худоба, місцева худоба. Тобто, от, ну, це такий зріз саме російського контингенту, або, точніше, в окремих таких представників російської армії, плюс кадирівці. І от всі ці злочини, вони всі там в цьому такому ганебному переліку. Ну, а що робитиме російська влада? Традиційно вона замовчуватиме всі ці заяви. І вже подібну ситуацію ми побачили, наприклад, від мешканців Білгородщини, саме тоді першими зайшли кадирівці, і побачили, що ситуація аналогічна, тобто обкладення даниною, пограбунки місцевих мешканців, усілякі фізичні знущання над ними, і побиття, і викрадення, ну, просто весь спектр, хіба що, можливо, не вбивство.
І тому та сама ситуація повторюється на Курщині. Тобто нового нічого немає. Там, де російська армія приходить, там, де її солдат бере під контроль певну територію, там відбувається мародерство і всі злочини, про які можна тільки подумати. Тому, звичайно, що дуже задоволені місцеві мешканці, коли прийшли українці. І от, власне кажучи, що їх перестали чіпати, то це вони самі ж говорять, що їх перестали чіпати, над ними перестали знущатися. І, до речі, те, що це вже спостереження наших бійців, що вони собі можуть обнести навіть свої ж магазини, і вони від цього дуже-дуже задоволені. Ну що ж, принаймні з українським вже визволенням їх від російської окупації місцеві можуть видихнути трошки легше. Дійсно, хоч місцеві мешканці на Курщині мають уявлення, розуміють, що таке армія Російської Федерації, що таке армія окупанта. І дякую нашим журналістам, які заходять в ці населені пункти в Курській області і демонструють цим місцевим мешканцям відео, що робили російські окупанти в Бучі, в Ірпені, Гостомелі. І ці люди мають розуміння, так, що російський окупант – це синонім до слів мародерство, вбивство і зґвалтування. Пане Сергію, до наступного про те, що російська окупаційна армія у майбутньому планує цілодобово атакувати регіони України, щоб повітряні тривоги для українців стали звичною справою. Для нас, по суті, і зараз так, повітряна тривога – це щось звичне. Про це повідомляє керівник СПД РНБО Андрій Коваленко. І повідомлення йшлося, що збільшення кількості виробництва ось цих бляшанок також має свою мету. Вони хочуть вийти ледь не на цілодобовий режим, а так в майбутньому, щоб тривоги в регіонах стали звичними. І, знову ж таки, на вашу думку, чи здатна буде Росія вийти на настільки масштабне виробництво, враховуючи і дефіцит комплектуючих на території країни-агресорки санкції? Ми розуміємо, що санкції росіяни обходять і дуже вдало. Проте, наскільки росіяни здатні вийти на ту цифру, про яку заявляв Путін нещодавно, 1,4 мільйона, якщо я не помиляюся, БПЛА різних типів до кінця року? Ну, однозначно, що росіяни не зможуть вийти саме на цю цифру, але те, що вони нарощують виробництво і безпілотників своїх, от, власне, оті шахеди, герані, чим вони кошмарять всю країну. І, до речі, також і по ракетам, у них є певний приріст. Тобто тієї ситуації, якщо говорити про ракети, то тієї ситуації, яка була станом на 22-й рік, такої не буде. Тому що все ж таки там вони довго накопичувалися і влаштовували для нас отакі масовані ракетні обстріли, ракетні атаки. Окрім того, в 22-му році в них була така досить суттєвий козир, як Чорноморський їхній флот. І саме його вони використовували як пускові для запуску крилатих ракет морського базування цих калібрів. Тобто це така дальнобійна ракета, яка могла покривати всю територію України, аж включно до Закарпаття. Так от, завдяки успішним діям наших спецслужб і головного управління розвідки і Служби безпеки України, тобто на воді, їхні от ці, власне, носії калібрів, вони або потоплені, або відігнані і фактично перетворені в недієздатні. От тому от цього фактору росіяни також позбулися, як і своїх старих запасів ракет. Але все ж, хоча й росіяни працюють з коліс, але вони здатні повільно, поступово, але нарощувати, на жаль, своє виробництво ракет. І плюс нарощувати виробництво дронів. Так от такими дронами вони дійсно можуть літати по всій території України цілу ніч. І не секрет, що однією з цілей цієї війни, можливо, головною навіть ціллю, є зламати, подавити опір українського суспільства, так, щоб швидше, якомога більша кількість людей хотіла би закінчити цю війну вже на будь-яких умовах, невигідних для нас. І для цього з цією метою і застосовується оця тактика терору. Як бачимо, і ми це бачили і минулого року, і позаминулого року, коли росіяни просто піднімали свої винищувачі, ті ж таки міги з кинджалом або навіть без ракети кинджал на борту. І лунала по всій території України повітряна тривога. Тобто їх навіть дозаправляли в небі
для того, щоб подовше потримати цей літак і, відповідно, щоб подовше тривала тривога по всій території України. Ну, нам треба просто пам'ятати, що вони, що росіяни воюють не з армією, а росіяни воюють терором, в першу чергу, щодо цивільного населення. Але головне те, що ми вже перейшли оцей поріг страху, паніки, і ми вже дійсно не будемо піддаватися такому тиску, який намагаються чинити росіяни. Тобто оці всі їхні залякування, залякування Путіна, вони розраховані в першу чергу на свою аудиторію, що, мовляв, от ми тепер покажемо українцям. І вони аж ніяк не подіють на українців. Пане Сергій, не подіють, тому що, по-перше, ми знаємо, що кожен завод БПЛА, чи то виробництво ракет, будь-якого озброєння, це законна ціль для нас, і вона буде знищена рано чи пізно. І продовження теми ураження цілей вглиб території країни-агресорки Росії, The Economist вийшло зі статтею, що Байден надихає Путіна і лякає слабкодухих на кшталт Шольца. І на думку авторів публікації, якщо Україні дозволять глибокі удари по РФ, максимум, чим здатен відреагувати Путін, це спроби нашкодити інтересам Заходу, де інде, скажімо, надаючи зброю Ірану чи хуситам. Тобто, за даними цього видання, Путін не наважиться на використання ядерної зброї. І ось це було певною проблемою, але зрештою стримування України лише сприяє російській агресії в Європі. Чи погоджуєтеся ви з авторами видання, що обережність нині Байдена, по суті, винагороджує нерозсудливість Путіна? Більше того, це позначається на інших лідерів, таких як Олаф Шольц, канцлер Німеччини, тому що ми бачимо, що ракети «Таурус» поки що не має дозволу навіть на відправку до України. Та як би ви оцінили те, що Україна розпочала знищення арсеналів зброї на європейській частині території Росії без допомоги, по суті, наших союзників? Ми власними зусиллями запускаємо так свої дрони, дрони власного виробництва і дрони, і не тільки дрони, але й ракети власного виробництва. Ну, по першому питанню, я скажу, що досить тактовно використали автори такий прийом. Вони привели такий приклад Шольца, як приклад нерішучості, через нерішучості саме Байдена. Але я нагадаю, що от саме в питанні, наприклад, надання, не надання нам літаків, от адміністрація, нинішня адміністрація Сполучених Штатів, президента Сполучених Штатів, вона була дуже рішуча і фактично заблокувала таким партнерам, як Нідерланди, як Бельгія, як цілий ряд інших країн, які вже були готові ще минулого року передати нам ці ж F-16. Вони самі зацікавлені в тому, щоб ми якомога швидше опанували і забрали до себе ті ж F-16, бо для них вже замовлені F-35. І тільки виключно позиція адміністрації США це рішення не дала привести до життя. Друга справа, що ми чули вже заяви і офіційні від Великої Британії, і неофіційні, коли всі абсолютно колишні міністри оборони вже вимагали від Сполучених Штатів надати нарешті дозвіл на завдання ударів далекобійною зброєю. Натомість, фактично, і англійці, і британці, і французи підтвердили, що виключно через позицію адміністрації Сполучених Штатів Америки ми не можемо отримати таких дозволів. І от зараз, звичайно, що і Шольц, хоча і намагаються на німців десь повісити всіх собак часто, але пам'ятаємо, що саме Німеччина є нашим найбільшим постачальником абсолютно усіх видів озброєння, але все ж таки лідируючу роль займає Вашингтон. І без дозволу з адміністрації президента США не може бути прийняте рішення ані керманичами Великої Британії, ані Франції, ані Німеччини про отримання нами далекобійної зброї і використання її, на бажану отаку відстань. Тому так, в цьому плані адміністрація чомусь займає дуже принципову позицію, причому що тисне на своїх європейських партнерів. Ну, а те, що отакі дії, вони тільки заохочують Путіна, для цього нам не потрібно якихось розмірковувань, це все зрозуміло абсолютно на конкретних прикладах. Щойно ми проговорили про нарощення президента Путіна ракетного виробництва, дронового виробництва. А це, я нагадаю, що це ракети, яких дальність ураження 1500 для прикладу кілометрів, а може бути і далі.
загрози, які з якими виступає Путін, ну це вже загрози по дальності не лише території України, але також і як мінімум східній частині Європейського Союзу, тобто його східному флангу НАТО. Отже, саме така, так би мовити, нерішучість, вона провокує Путіна до чергового і чергового витка ескалації і нарощення своїх військово-технічних спроможностей. І, звичайно ж, ми бачимо, що жоден перехід нами червоних ліній, бачимо, що спокійно зайшли ви на Курщину, спокійно ми уразили їхні величезні радіолокаційні системи, які були призначені для ядерного стримання, для ядерного виявлення на ранніх етапах. От жодне з цих уражень не спровокувало Путіна на реальне застосування ядерної зброї. І це те, що ми своїми діями підтверджуємо. Ми підтверджуємо неспроможність Росії, але головне питання тепер до наших західних партнерів. Надайте нам необхідні засоби для того, щоб ми могли один раз і назавжди поставити росіян на місце і щоб ця війна була припинена. Її можна припинити, лише завдавши Росії вирішальні поразки. Пан Сергій, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Було з вами приємно поспілкуватися. Очікую на наступну нашу зустріч в ефірі. Нагадаю, що Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому зв'язку.